Широкі вулиці. Та головне відличие від остальних городів. Прекрасно. Спокійний. Машин небагато, так як в Одесі, в Києві. Все є, в принципі, магазини, аптеки, больниці. Во-первых, екологія нормальна, дві ріки, вот. Дишиться нормально, зелені много. Річка, природа, воздух. Все моє родне, я там виросла, я там живу, і все моє там. Є в місті міста, де мені, наприклад, вот, ну, Октябрьский проспект мне нравится, вот тот район тоже мне нравится очень. Почему? Ну, я часто бываю на оптовом рынке, вот хожу по этим улицам, просто хожу прогуливаюсь. Мне тишина там, спокойствие. Своим спокойствием. Я живу на окраине Николаева, поэтому там спокойно. Потому что любимый город, потому что зеленый, потому что я здесь родилась, выросла и живу всю жизнь. С мужем я здесь познакомилась. Ну, все у меня здесь, все, все родное, все близкое, все здесь. Сына родила тут, сын вырос, все здесь. Своей историей, с тем, что красивеет, становится современным. Раньше был закрытый город, когда мы только приехали. Вот. Людьми нравятся, душевные люди, открытые, прижили здесь, корни пустили. Спокойно, не так, как Одесса. Просто семейный, так сказать. Самый прекрасный город. Немножко грязновастенький, конечно, а так, в общем-то, хорошо. По сравнению с другими, вообще шикарно. Есть яхт-клуб. Почему? Много зелени, уютно, есть где деткам погулять. Ну, какие-то интересные в последнее время. Вот там как раз есть интересные арт-объекты появились. Ну, восьмой причал вроде как пока неплох. У нас есть красивый парк возле место, где я живу, в Корабельном районе есть парк, лес. Ну, это был ДОФ в свое время, который ныне, к сожалению, не работает и обещают все отреставрировать. Но, увы. Да, там на танцах познакомились с мужем, с которым уже 30 лет вместе. Наша набережная. Речка. Красиво оформлено все. Ну, сейчас там новостроечки идут. Очень красиво. Повертаємось до нашої ранкової студії. Вже хочемо представити вам гостя, який долучився до нашого ефіру. З нетерпінням чекали, тому що найсвіжіше, найцікавіше, найгарячіше про святкування дня нашого міста. Зараз будемо дізнаватися від Юрія Любарова, начальника управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що знайшли час. Будемо дізнаватися від вас зараз афішу і розкажете все найцікавіше, що чекає. Але перед цим хочемо запитати, чим вам подобається Миколаїв і найулюбленіше місце? Ну, по-перше, це моє рідне місто, я тут народився, але я люблю це місто не тому, що я тут живу, а тому, що воно, ну, воно найкраще в світі. Сьогодні тут в нас є, ну, саме те, що, чого нема в інших містах. Ми перші почали, ну, так сказати, ми перші вступили у кризу. Перше, Миколаїв з усіх українських міст перше вступив у кризу, і тому сьогодні в нас є надія, що криза в нашому місті вже минає, і ми будемо підніматися вгору, і, ну, все в місті буде добре. Все буде добре. Найулюбленіше місце у вас, Миколаїв? Вулиця Соборна. Я народився на вулиці Радянській тоді. Я живу зараз біля вулиці Соборній. Це моє улюблене місце. Так, у нас є навіть ексклюзивне фото. Щойно показували його на екранах. Mm-hmm. Біля півника Юрій Любаров. Так, це до слова, до міфів, до казок. Тому що була така казка, що цей півник укрит таким золотом сусальним. А це фото, коли його ремонтували. Розумію. У минулому році. Ну що, повертаємося до дня святкування. Взагалі таке запитання, це від телеглядачів до вас. За скільки починаються приготування, всі організаційні моменти для святкування Дня міста? За рік.
За рік. За рік, так. Тобто, кожного року після Дня міста ми починаємо підготовку до нового Дня міста. А у цьому році воно таке ювілейне, воно така кругла, красива дата, тому ми почали заздалегідь. І ну, вже все, що можна було зробити для підготовки, все зроблено. Чекаємо на містян, чекаємо на добру погоду. І взагалі вже 2 тижні йдуть заходи до Дня міста. Почались вони ще в серпні, з останнього дня серпня, з пісень старого яхт-клубу. І кожного дня мільйони заходів, тому що, ну, це дуже правильно, тому що день народження міста – це день народження кожного з нас. І тому кожен містянин, ну, бажає у цей день, у ці дні щось таке подарувати місту. Ну, ось я вам приніс теж такий подарунок від Ласунки, вона випустила такий шоколад до Дня міста. Дякую. Кожен щось так, виставки, спектаклі. Я просто хочу показати, як це виглядає нашим глядачам зараз. Це такий шоколад, ну, мабуть, він з'явиться і у продажу. І з новим логотипом, до речі. Так, вже і з новим логотипом. На хвилі навіть шоколад сьогодні. В цьому році і бренд є, і площа є, і свято є. Ну, взагалі, і це добре. Тому я навіть не встигаю побачити все, що відбувається у місті, тому що вчора було там відкриття, позавчора відкриття декілька виставок художніх, фотовиставок, спектаклів, відкриття сезону в театрах. Сьогодні об 11-й в касі відкриття. В касі відкриття оновленого такого куточка. Угу. Так. Кожного дня у неділю чекають усіх у зоопарку, презентація. Побачимо жирафів, хто ще не бачив у світі. В Миколаєві ніколи не було жирафів, і вже сьогодні можна буде побачити. Так, ну у неділю, але ще в суботу, це ж наймасштабніше буде просто цей день, тому що вже день міста. Тож розкажіть таке найцікавіше, чим будуть дивувати всі. Повна програма. Повна програма в мене є. Список величезний. Такі флаєри роздаються на вулиці Соборній. О 10-й у суботу ми чекаємо усіх на перетині вулиць Адміральська та Соборна, і там традиційно пройде урочисте відкриття Дня міста. Біля 500 учасників тільки прологу будуть приймати участь, і після цього відкриття одразу почнеться гала-парад. Це таке вперше буде в Миколаєві, тому що паради були завжди, але в цьому році до цього параду залучилося багато людей, багато і бізнесу, і просто родини, тому що вперше ми запропонували родинам вийти на гала-парад, там вони будуть у футболках або там з якимись там флеєрами, з своїм прізвищем. Своїм так, буде колона, ну там навіть колона Янтара, колона там заводу Океан, колона Морпорту, колона медиків, просвітян, а поруч з ними будуть йти прості миколаївські родини, їх теж буде диктор казати, ось родина, і називати їх прізвище, вони будуть вітати усіх. Попереду пойде взагалі великий флаг міста, великий прапор міста, потім карапузи, потім близнюки, декілька десятків родин, і вже потім велика-велика колона. Тому, хто буде на вулиці Соборній о 10-й в суботу, той побачить усей цей гала-парад. Він від вулиці Адміральській до проспекту Центрального пройде по всій вулиці. А там же на вулиці і виставки досягнень районів, наших управлінь, департаментів, бізнесу також. О 11-й годині почнеться на Каштановому сквері концерт, а о 12-й годині туди завітає миколаївський міський голова з делегацією, і там буде таке урочисте весілля, реальні пари весільні, і міський голова назве їх чоловіком та жінкою. Mm-hmm. І там буде родина, яка рівно 50 років тому, у цей же день, в них було весілля, тому буде таке золоте весілля. Клас. Ну і багато ще там таких родзинок, виступи театрів міста, виступи кращих колективів. І о 18-й годині ми чекаємо всіх на оновленій площі Соборній, біля великої сцени, велика сцена, і концерт з 18-ї до півночі, сподіваюсь, він буде. Зірками миколаївськими, зірками румунськими, білоруськими, українськими. Тому це велика концертна програма, і завершиться все таким піротехнічним шоу. Але знаю, що ви також
також оголосили ще й конкурс на найкраще селфі біля надпису «Айла Миколаїв». Так, сьогодні вже підбиваємо підсумки. Сьогодні підсумки. Але розкажіть, чи є якісь такі найоригінальніші все ж світлини, щось вигадали миколаївці? Що вам найбільше сподобалось, можливо? Я не буду зараз казати, тому що ще нема усіх фото, але є декілька фото, ну, таких симпотних, як то кажуть. Ми вважали, що буде декілька креативніше підійдуть містяни. Ну, для першого разу я вважаю, що це такий перший крок, і будемо продовжувати такий. А яке б ви селфі зробили креативне, якщо брали участь у конкурсі? Як би ви сфотографувалися? Як би я сфотографувався? Так. Я навіть не думав про це, тому що як організатор не маю права приймати участь у таких конкурсах, але я б щось придумав би. Зрозуміло. А чи до якої години ще можна сьогодні надсилатися? До 12-ї години. До 12-ї. Тому, друзі, хто зараз дивиться, біжіть швидко до надпису, робіть світлину. Креативне просто, Юрій, і ми, щоб креативно було. А ось це не креатив, це вже було. Тобто це не просто селфі, якась класна світлина. Взагалі в мене була ідея, але я її зараз не буду розказувати. Я побіжу до 12-ї і зроблю світлину. Встигнете. Так, ви де будете знаходитися завтра? Як ви будете встигати синхронізувати ваш план? Я повинен бути всюди. Так, я до чого і ведучи. Я буду під сценою 10-й, я буду на Каштановому 11-й, 12-й, я буду під сценою 18-й годині. Ну, мені на сцену виходити не треба, тому що моє завдання, щоб все працювало, щоб все відбувалося. А на сцені будуть справжні зірки, будуть справжні музиканти. Ну, такі сюрпризи. Взагалі, я вважаю, що цей концерт, який ми кожного року проводимо на вулиці Соборній, це такий гарний поштовх для наших миколаївських колективів. Тому що вони готуються для цих номерів, вони шиють костюми, вони роблять якісь нові аранжування, вони вивчають нові пісні. Вони на одній сцені разом поєднують те, що не поєднувалося ніколи. Народне з фолком, з джазом, з роком. Ті співають, ті грають, ті танцюють. І взагалі це живий звук, only inclusive, живий звук, нічого нема, жодної фонограми. Ми можемо бути спокійні, що нас не обманять. Завтра все буде лайв. Все буде дуже добре, дуже креативне, дуже смачне. Тому, можливо, якщо там співак чи захоче чекнути, це все буде наживо, так, все видно. Ну, всі ми люди, так? Так. Що ви, можливо, хотіли зараз сказати миколаївцям? До того, до завтра у нас багато всіх новинок і багато якихось нових місць відкрили. І тим більше, що на сцену ви не вийдете, а ми все ж таки хочемо почути вас. Привітання. Ваше привітання. Я хочу привітати всіх з Днем міста і побажати всім кохати місто, а місто – це вулиці, це наші друзі, це наше минуле, це наше майбутнє. Тому якщо ми кохаємо себе, якщо ми кохаємо своїх друзів, свою родину, своє минуле і своє майбутнє, то ми кохаємо і своє місто. З Днем міста! А щось практичне, що ми можемо робити, окрім кохання? Окрім кохання? Саме мале, що можна зробити, це не шкодити те, що вже є, не шкодити те, що робиться. Тому я вітаю усіх, запрошую дивитися те, що місто робить, намагається робити і допомагати. Дякуємо вам. Дякуємо щиро. Юрій Любаро, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, завітав до нас.